Пошли по осенним листьям. Это случилось. Алла Пугачева сказала, если вы запретите въезд Максиму Галкину в Россию и объявите его иноагентом, я заговорю и молчать уже не буду. И сегодня она звертается в Минюст Российской Федерации. Обращение в Минюст Российской Федерации от Аллы Пугачевой. Цю світлину опубликовала Алла Борисівна у себе в Инстаграме. Прошу зачислить меня в ряды иноагентов моей любимой страны, ибо я солидарна со своим мужем Максимом Галкиным. Понятно. Честным, порядочным и искренним человеком, настоящим и неподкупным патриотом России, желающим родине процветания, мирной жизни, свободы слова и прекращения гибели наших ребят за иллюзорные цели, делающие нашу страну изгоем и утяжеляющие жизнь наших граждан. Алла Пугачева. Пусть все будет хорошо. Главное, чтобы не было войны. И Алла Борисівна записує символічне відео, де вона гуляє сама по парку і звертається до Максима. Це відео було записане раніше, але мені здається, воно дуже доречне. Осінні листя шумят і шумят на дух знакомий тропою. Я рядом с тобой иду и счастлив лишь тот, в ком сердце поет, с кем рядом Максимка идет. Понятно? Вітаю, друзі, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. Мене звуть Ростислав Калацинський, я без камер не працюю. Підписуйтеся і включайте дзвінок, аби не пропускати сповіщення про нові відео. Звичайно, на цю заяву від Алли Борисівної я також відреагував і залишив ось цей коментар. Алла Пугачева и Максим Галкин. Честь и совесть, которая еще осталась в Российской Федерации. Спасибо Алле Борисовне и Максиму за ум, честность и смелость. Скоро ваши соотечественники будут просыпаться от лжи чиновников и пропаганды Путина и его кровавых действий в Украине. Только те, кто молчал, помните, кровь украинских граждан будет на ваших руках, и вы не отмоетесь от крови украинцев веками. У меня глаза красные от злости и слез, от зверств, которые сделала российская армия с украинцами в Изюме, Балаклее, Бучи, Ирпене и Мариуполе. Руки прочь от Украины. Мы не рабы, мы были, есть и будем независимая и процветающая нация. Алла Борисовна и Максим Галкин, все видим, знаем и благодарны. Место для вас у нас в Украине тоже есть, если захотите. Дякую за підтримку. Україна переможе. Нехай росіяни мовчу не знають, а ті одиниці, які підтримали Україну, будуть в нашій пам'яті. Пугачова вперше публічно підтримала антивоєнну позицію Галкіна і попросилася в іноагенти. Що це означає? Про це я розповім за одну хвилину. Зараз подивимося відеозвернення від Максима Галкіна, як він відреагував на те, що йому заборонений в'їзд в Росію, що він визнаний іноземним агентом через свою активну підтримку Україні. Ну что я могу сказать по этому поводу? Ви, наверное, в курсі, що Міністерство юстиції Російської Федерації признало мене иностранным агентом. Аргументы были такие, что я якобы получал денежные средства из Украины и на них осуществлял политическую деятельность. Конечно же, это неправда. Во-первых, я не занимаюсь политической деятельностью. Во-вторых, я занимаюсь юмористической деятельностью, политической сатирой и юмор, то, что делал и делаю на протяжении почти уже 28 лет. Шутил раньше над политиками 90-х, потом начало 2000-х, сейчас над нынешними. И считаю своим неотъемлемым правом на труд, на жанр высмеивать то, что волнует меня. Никогда я не был никем ангажирован.
Что касается денежных средств из Украины, слушайте, ну когда выступал в Украине, это было последний раз лет 10 назад, ну тогда получал какие-то гонорары, уже много лет ни копейки, вообще ни за что не получаю. Поэтому доказательная база Министерства юстиции не выдерживает никакой критики. И вообще я не понимаю, на чем основывается. Вообще не знаю, зачем меня толкают в политику, хотя я никогда к политике не стремился. Что касается моего неотъемлемого права высказывать свое мнение, свое искреннее мнение, когда мне хочется что-то изменить, чем-то поделиться, сказать то, что меня волнует, я это делаю как гражданин, как человек, как соотечественник, то это та искренность, которая, ну, она не оплачивается, но это же нормально. Я не торгую своим мнением, я с ним делюсь бескорыстно, говорю то, о чем меня волнует, и буду говорить, и считаю, что это мое неотъемлемое право, закрепленное в Конституции, так же, как и право на труд, в котором мне сейчас отказывают, просто потому, что я имею свое мнение, отличное от общепринятого. Вот, собственно, и все. Иноагентом я себя не считаю, но так как я нахожусь в компании очень достойных людей, то буду считать это некой наградой и торжественность шлепать у себя на лбу этот знак, что я признан иноагентом. В общем-то, мне не привыкать, какая-то беспрецедентная кампания по очернению моего имени развернута, мне кажется, несоразмерная ни моей фигуре, ни проблемам сегодняшнего дня в Российской Федерации. Иногда меня даже удивляет, потому что мне кажется, что у власти сейчас должны быть другие заботы, нежели борьба со мной, как с иноагентом. Но столько лжи про мои концерты, про то, что я на них говорю, якобы я ругаю родину, очерняю своих соотечественников. Все это неправда, конечно. Но на чужой роток не накинешь платок, иногда такое колесицу несут, даже мне зазорно это опровергать. В общем, вот и все. Те, кто приходит на мои концерты, к сожалению, российским зрителям концерты я сейчас подарить не могу, просто мне не дают это делать. Но те, кто приходит на мои концерты, знают, что там, о чем там и как там. Я не готов, естественно, отказываться от политической сатиры, от политического юмора на потребу сегодняшнего дня, в угоду нынешней конъюнктуре. Потому что я должен рассказывать то, что остро, актуально, смеяться над тем, что действительно достойно высмеивания. И это особенность моего жанра, иначе тогда этим незачем заниматься. Приходите на мои концерты. В ноябре, кстати, будет тур по Литве. Вот что я хотел объявить. 10 ноября Вильнюс, 11 ноября Шауляй, 12 ноября Клайпеда и 14 ноября Каунас. Все подробности по ссылке в сторис, либо на моем сайте. Он указан в шапке профиля. Там же, где указано, что я теперь иноагент. Ой, чудные дела твои, Господи. Хотя это Господь не имеет. Господи не... Ось така була реакція талановитого російського артиста Максима Галкіна, який відмовився підтримувати війну в Україні та політико-диктатора Путіна. І він зараз іноземний агент. Повідомляється, що Галкін внесений до реєстру за здійснення політичної діяльності в інтересах України. В цей список попросилася і дружина гумориста Максима Алла Борисівна Пугачова. А це означає, що від сьогодні вона буде активно говорити і підтримувати Україну. Так само, як до цього це постійно робив Максим Галкін. Мы живем с вами в непростое время. Мы являемся, как вы понимаете, свидетелями, очевидцами величайшей людской трагедии, гуманитарной катастрофы мирового масштаба, когда миллионы украинцев теряют свой кровь, теряют свои дома, вынуждены покидать свою родину, не имеют средств к существованию. Поэтому я решил часть денег, которые я заработаю на концертном туре в Израиле, перечислить в помощь беженцам. Я думаю, вам будет это приятно знать, потому что мы не просто таким образом встретимся на концертах, посмеемся вместе над актуальным юмором, но и сделаем вместе благое дело. За це визнання Максима Галкіна більше не пустять до Росії. Нагадаю, раніше Галкін одним із перших серед російських знаменитостей прокоментував війну в Україні. Через підтримку нашої країни гуморист потрапив до списку заборонених артистів Росії. Його концерти скасовують і хочуть позбавити навіть усіх нагород і звань. 24 февраля я виставив антивоєнний пост. Я був в Москві, не в Ізраїлі. Дело в том, что 23, 24, 25 февраля, можете это проверить, шли съемки «Лучше всех» на киностудии «Мосфильм». И, собственно, именно там я и был.
выставил пост. В течение двух последующих дней произошло следующее. Первое. Власть, как они это уже делают технологически, я не знаю, российская власть запретила мое лицо в рекламных паузах. У меня сорвались все рекламные контракты, которые на тот момент должны были пролонгироваться до конца года. Я потерял рекламные деньги, раз. Второе, я потерял концертные деньги, потому что в разных городах России, где у меня должны были состояться концерты, местные власти, ФСБ, местные администрации стали запрещать мои концерты. Делать это негласно, не давая официальных бумаг и разъяснений, стали запугивать местных организаторов. Из-за этого у меня стали переноситься или вообще отменяться концерты. Крім того, його звільнили з першого каналу, де шоумен працював останні 5 років ведучим програми «Сьогодні ввечері». Та попри ці всі втрати, Максим не втратив головне – свою совість. І крім того, в нього все йде дуже добре. В нього вже відбулося понад 30 концертів, аншлаги усюди, глядачі його обожнюють за кордоном. І Максим знайде роботу, як то кажуть, всюди. Максим покинув Росію в кінці лютого, майже одразу після вторгнення військ Росії в Україну, разом з дружиною Аллою Пугачовою і дітьми Гаррі та Лізою. Спочатку сім'я кілька місяців жила в Ізраїлі, потім перемістилася в Латвію. Зараз артист їздить з гастролями по світу, а ось Примадонна зі спадкоємцями повернулася в Москву. Вона відповіла хейтерам, а також пропагандистам, які нещадно критикували і її. Але от Пєсков, прес-секретар Путіна, нещодавно заявив, що не чув від Пугачової поганих заяв. Але сьогодні Алла Борисівна вирішила вийти з тіні і підтримати свого чоловіка. Досить, я ж вас попереджала, не відкривати кримінальне провадження на Максима і не забороняти йому в'їзд в Росію. Пише Алла Борисівна, прошу зарахувати мене до лав іноагентів моєї улюбленої країни, бо я солідарна зі своїм чоловіком, чесною, порядною і щирою людиною, справжнім і непідкупним патріотом Росії, який бажає батьківщині процвітання, мирного життя, свободи слова і припинення загибелі наших хлопців за ілюзорні цілі, які роблять нашу країну ізгоєм та обтяжують життя наших громадян, написала Пугачова. Понятно. Поэтому не упрекайте меня в предательстве. Предательства здесь нет. Просто вы в себе, в голове разграничьте власть и родину. Я всегда это различал. Есть власть, есть родина. И есть зрители, которым я буду верен всегда, где бы они ни жили. Для меня нет границ. Це правда. Нема кордонів, як і для Максима, так і для Алли Борисівни. Вона визначилася. Я замужем. Тобто я замужем Максимом Галкіним. А це означає, що Алла Борисівна та Максим Галкін – міцна сім'я і будуть продовжувати жити разом. Якщо в Росію в'їзд Максиму вже заборонено, то Алла Борисівна буде думати, що робити з дітьми Гаррі та Лізою, де вони будуть жити. Нагадаю, нещодавно Гаррі та Ліза пішли в школу в Росії, в Москві. Вона вернулася. Тепер, думаю, Пугачова буде виїжджати з країни до школи. Довго будете в школі? Я до 6, Гаррі до скольки? Ну, где-то до 7:30. Труженики, труженики мої. А що ми їдимо? Булочки? Да, ми вже з'їли, мамася. Ой, ще такий вкусний хліб, варенье, малинка. Що ще треба? Нічого? По-моєму, да. І мої таблеточки. І вітаміни для ума. Это специальные такие? Ну да. Они только для детей или для взрослых тоже? Мне можно для ума? Можно. Також Максим Галкін сьогодні у своєму відеозверненні зазначив, що він з гордістю приймає навіть тепер це звання іноземного агента, адже він знаходиться у компанії хороших друзів. Іноземним агентом також визнаний і Андрій Макаревич. У лютому 2014 року Макаревич одним із перших виступив проти введення російських військ до Криму. У березні того ж року брав участь у Марші миру та підписав звернення діячів російської культури проти політики Путіна щодо України. Також Євген Кисельов визнаний іноземним агентом, співак Моргенштерн, Ніка Білоцерківська, також Тетяна Лазарєва, Юрій Дудь.
Російський закон про іноземних агентів вимагає, щоб будь-хто, хто підтримує підтримку за меж Росії або перебуває під впливом за меж Росії, зареєструвався і оголосив себе іноземним агентом. Після реєстрації вони піддаються додатковим перевіркам та зобов'язані помічати всі свої публікації відмовою відповідальності, що складається з 24 слів, про те, що вони поширюються іноземним агентом. Словосполучення «іноземний агент» в російській мові викликає сильні асоціації зі шпигунством часів Холодної війни. Закон зазнав серйозної критики у Росії, так і на міжнародному рівні, як порушуючи права людини і як інструмент, що використовується для придушення громадянського суспільства та свободи преси в Росії, особливо груп, які виступають проти Владимира Путіна. Закон був ухвалений у відповідь на протести проти повернення Путіна на пост президента на президентських виборах 2012 року та був покликаний обмежити діяльність незалежних НУО. Законопроєкт було внесено у липні 2012 року законодавцями від правлячої партії «Єдина Росія» та підписано Путіним 20 липня 2012 року. Але лише минулого року цей закон посилився і почали визнавати іноземними агентами більшість людей, які виступили проти агресії Російської Федерації проти України. Думаю, Алі Борисівні та дітям потрібно виїхати з Росії, аби продовжувати жити безпечно і доносити інформацію, або, правильніше сказати, прочистити мізки росіян. А вони будуть прокидатися. Прокидатися почнуть точно у грудні місяця, адже 6 тисяч економічних санкцій діють, і в грудні прогнозують уже економічний колапс, коли в холодильниках росіян буде порожньо і в них нема буде чого їсти. Дякую, що дивилися. Мене звуть Ростислав Калацинський. Це мій ютуб-канал Ростислав Продакшн. Обов'язково підписуйтеся, включайте дзвінок, ставте ваші вподобайки і залишайте коментар для просування цього відео. Я завжди був за народ. Не за звання, не за подачки з государственного стола, а за народ. Так вот и я и сейчас хочу, чтобы мой российский народ жил в мире, в богатстве, а не в нищете и в изоляции. Поэтому я своим юмористическим словом и делом, так как могу, буду высмеивать тех, кто стоит на пути развития моей любимой России. В таком количестве страшных вещей виновата Россия, и при этом говорит, что не виновата. Зверство в Буче – это не мы. Малайзийский Боинг – это не мы. Мариуполь сравняли с землей – это не мы. В Одессу летит ракета – это мы, но не совсем мы. Все не мы. А мы чего там делаем? Глубокие соболезнования всем родным погибших и светлая память.